Комиссия оголошена СРР справа номер 94/12/28/15. Наступний кредитор, заявник кредиторських вимог, фізична особа-підприємець Меркулов Олбая. Заявив свої кредиторські вимоги на суму 1 966 657 гривень 41 копійка. До заяви надано лише акт звіряння розрахунків. Звертаю увагу, що акт звіряння розрахунків не є доказом. Ми надамо договор і накладні всі, як положено. І акти виконаних робіт, все, що передбачено договором. Добре. Я директор знаю повністю, вони йдуть. Не можу розглянути, тому що немає документів. А чого не взяли? Так, наступний кредитор. Заявник кредиторських вимог, фізична особа підприємств Меркулов Б. Богдан Олександрович. Заявив свої кредиторські вимоги на суму 787 239 гривень 80 копійок. Так, це оренда обладнання. Також матеріал справи міститься акт звіряння, який відповідно до вимог не є належним доказом. Зрозуміло, тобто, що щось надамо. А щодо Меркулов Богдан Олександрович, це та особа, яка вже не так, є? Закінчила діяльність як підприємець, але ж борг, ми рахуємо, є. Роботи виконувалися, вони визнані були на той момент. Ми визнані давно. Векселем давно. Враховуються всі звітності. Оподатковані, сплачені податки. Будь ласка, слідуючи наступне судове засідання, докази первинні документи. Фізична особа підприємець Роздобудько Валентин. Валентина Тимофеєва. 340 375 гривень. В неї також вексель. Звіряємо розрахунки вексель. Вексель повинен бути видаватись на конкретне виконання робіт, тобто договір. Ваша честь, договір є. Вексель здається тільки на товар. Ну, вексель – це підписне підтвердження заборгованості. Но вексель видається на підставі договору. Да. І документів, підтверджуючих виконання договору. Да. Тобто до векселя повинен бути ще додан обов'язково договір, акти виконаних робіт. Да. Це і оригінал векселя повинен міститись з наступного судового засідання в матеріалах справи. Добре, оскільки вексель – це у нас цінна папера, який можна відчужити, а коли суд залучить матеріали справи, він вже нікуди не дінеться. Зрозуміло? Зрозуміло. Оригінал векселя також матеріали справи. Вони поставщики… Там два роздобудька. Да, це мама і син, вони поставщики яєць. А ще таке цікаве питання. Все ж таки роздобудька. Роздобудька. А чому на початку ра здобудька? Значить, є раздобудько. На українській мові. Та нема прізвища. Початку обов'язково на українській мові. Да. Значить, я також написано на українській мові, але відрізняється ро і ра. Я передам зауваження.
Погоди, вона хороший підприємець, але ну, не зовсім хороший філолог. Так? Для неї готували. Я розумію. Я знаю, навіть, хто готував. Бути... І це, на сьогоднішній момент я можу сказати, що це різні особи. Я зрозумів. Так. Ми виправимо цю помилку. Вона, від роздобутки мені потрібно було Валентини Тимофійовни. Також і від інших фізичних особих підприємців. Докази, що вони є підприємцями. Немає жодного доказу. Тобто виписка з єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємців, що вони є фізичними особами підприємцями. Скажіть, будь ласка, а безкоштовний витяг з безкоштовного влаштовує завірений пропечатку? Що таке? У нас є безкоштовний доступ. Можна піти до цього. До реєстратора. Ну там платиш 50 гривень чи скільки вони дають витяг. А можна зайти на сайт Міністерства юстиції, він дає безкоштовний роздруків. Давайте тут безкоштовно, щоб не тратили грошові кошти. Ну, у них же свідоцтво є. Ну, свідоцтво, оригінальне, максимальну кількість документів, що підтверджує, що це фізична особа підприємець. І тоді, якщо в заяві ну, якось надати тоді пояснення або РА, або... Так, да, добре, да. Добре, я передам. Так, фізична особа підприємець, РА, роздобутка по заяві. По початку роздобутка. Ну, це одна та сама людина готувала їм заяви, один той самий юрист. Також акт звіряння на суму 604 906 гривень вексель потрібно бути. Ага, тут один вексель в оригіналі також. До цього векселя договор, первинні документи на вексель. Товариство обмежено відповідальністю ВК «Натхнення». Заявив кредиторський вимог на суму 439 449 копійок. Опять же вексель, акт звіряння. Це більше документів. Ні, договір маю при собі. А, ну що, один договір? І дуже, опять же, цікаве питання. Частина документів завірена ВК «Натхнення», а частина «Артур». Не можу виконувати. Це в одну підсіли якось. Може, підшили. А в Артурі, мабуть, не буде. Ми це зараз добір, це оригінал. Спочатку, акт звіряння взагалі Артур. Це, мабуть, підшили в Артур до нас. Неправильно вони підшили. Здавали. Один день. Декілька листочків договор Артура, поставки. А декілька... Договор поставок і Артур є, але лише оригінал. Це чим? Артур. А це чи є? Є натхнення. Чи це вексель Артура. Артур, ми його передамо, що він дивиться. Оце вексель чий? Натхнення. Натхнення. І договор тут так. Давайте натхнення, будь ласка. І договор тут є. Договор. Все, давай, давай один. Оригінал. Так це ж з двох сторон. Ні, осталось. Як ти не поняв? Це один той самий, ні? Ні. Так, це ні. Це мій. Yeah. Його можна залучити, так? Да? Так. І вексель оригінал. Це можна залучити договор. Договор не потрібно залучати, не копія нам належим чином завірено. А акти виконаних робіт? Акти виконаних я буду довжна. Оці можна залучити зараз, ваших суток. Вони в неї і другі такий самий. Зараз же будемо дивитися Артур, точно так же ми знаємо. Це чим? Артур. Більше Артур,
натхнення документів немає. Немає. Це накладні фактично осталося. Тільки накладні. Спереду ми потім ознайомити з нотаріусом справи. Ну, обов'язково треба акти виконаних робіт. Копії накладних залишаюсь і по натхненню, і по акту. Все. Акти. По всім треба принести. Сьогодні треба було. Це товари. Тут ніяких виповнених робот немає. Добре, не надання, надання накладні на поставку товару. Так. А це Артур. Залучено до мене справу. Артур, не ховайте. Передаю і те, і те. Угу. Так, Володимир. Так, Володимир. Векселя 25.02 договір, а вексель 1 березня 16 року. Ну, вексель вже в останній момент. Я не в момент поставив. Я підтверджую заборгованість. А коли була поставка? Поставки були... Ну там факти треба дивитися. Факти, вони набагато раніше були. Там поставки сырья, там их багато. Звертаю увагу, відповідно до пункту 2.5, в даному договорі поставки пункту 2.5, кожна партія товару повинна супроводжуватися наступним пакетом документів, видаткова накладна, товарно-транспортна накладна, податкова накладна, сертифікат, паспорт якості, гігієнічні визнаки, висновок МОЗ України, сертифікат відповідності до стандартів. Ну це ж сировина, ваша честь. Це що касається якості сировини. При чому тут бур? Ні, ми повинні тільки накладний товар, транспорт накладний і все для бору. А то для того, щоб ми могли продукцію нашу далі. Це відповідно стандартам. Важайте, просто справа тому, що нас кодити... Так, 3.1 за умови виконання постачання всіх вимог договору, зокрема пункту 2.8. Та з рахуванням положень пункту 2.2. Додовжувало здійснює оплату вартості товару, вказаної відповідно рахунки фактури, чи рахунок фактури, по-моєму. В кавичках видаткова накладна. Ми визнаємо борг, ваша честь. Тут 50 документів або 60. Ні, Артур. Будь скільки, хоч і 2 тонни документів. Що може бути? Мені треба місяць сидіти. Працювати. Накладні протягом 30 днів. Тобто право вимоги у Артура до Міку виникає протягом 30 календарних днів з моменту поставки товару. Ну так, через 30 днів. Ну вони вже пройшли більше. Ну, по видатковим рахункам фактурам, видатковим накладним. Вони ще в акті звіряння це все указано. Накладним на потрібно... 14.
встановлювати. Договір 13-й рік, другий місяць. Да. Це 13-й рік. Залучаємо до матеріалу справу, ну потрібно надати всі документи, підтверджуючі. Це я візьму під контроль самостійно, тому що. Так, а по часу трохи по натхненню посмотримо вимоги договору. Такі самі. Вони відрізняються. Покупець оплачує, покупець у нас Нік. Ні, натхнення. Значить, ти підсунула не той масіч. Це взагалі... Що значить підсунула, Анатолій Петрович? Це взагалі у нас до Бітольська замовлення. Да, давай, це все. Ага. Почекайте. Ні, може я дійсно дала другий договір з поставщиками. Почекайте. Подождіть, ну давайте дивимося, що там. Да. Це мені так з нею працювати. В Артурі Артур постачальник. Постачальник, так. Покупець. Так. А здесь дебіторська заборгованість. А в тебе що сталося? Натхнення проводило реалізацію продукції. Ну це вони купляють у нас. Як ти не поймеш? Це взагалі дебіторська заборгованість. Це договір. Підтверджую, дебіторська заборгованість. Так, до банків, да, дійшли. Депо? БМ-банк, так. Заявив свої кредиторські вимоги на суму 5 981 329 гривень 41 копійка. Так, що вас підтверджує? Відновлено кредитної лінії договір. БМ-банк з підприємець Меркуга Олександр Васильович, так? А що у нас тоді? Мік порука? Так, двоє порука, так бачу. На всю суму зобов'язання. З урахуванням пені, штрафу, відсотків. Так, так. І, ваше, я хочу підтримати, що всі ці кошти поступили на мік. Тобто Меркулов перерахував всі кошти кредитні. Ну, спочатку ж до нього надійшли кошти, да. А потім він перераховував це. Да. Тобто ми навіть можемо право переуступки чи як його формувати. Ну, не стало. Потім, якщо ви заплатите, ви можете стягнути з Меркулова всі, да, кошти. Ми повністю визнаємо цей борг, він пішов весь наш. Це в зв'язку з тим, що була рейдерська атака, Укрексімбанк зарізав нам. А скажіть, будь ласка, а сума заявлена Меркуловим, не ця сума? Ні, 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 це зовсім не розуміло. Ваша честь, також на підтвердження, ну, щоб вже не було сумніву суду щодо факту укладання договору кредитного, договорів поруки. Є рішення заочне Криворізького районного суду, відповідно до реєстру, воно вже набрало законної сили 17 жовтня, в якому стягнуто лише з Меркулова І, Олена Анатоліївна, а відносно ФОБ Меркулова та ТОВМІК суд закрив провадження, оскільки в порядку господарського судочинства необхідно було пред'являти вимоги. Ці факти є встановлені в рішенні суду про те, що вкладався договір, наявна заборгованість. Я ще не отримав звідмітку. А, Меркулова Олена Анатолійовна також була поручителем. Шановні представники. І що ви нарахували? Заборгованість по кредиту. По відсоткам. По відсоткам. Пеня.
пеня по процентам, пеня по кредиту і пеня на комісію, так? Так. Тут детальні розрахунки, яким чином розраховують відсотки, пеня, що було сплачено за весь період. А я б на вашому місці ще додав би виписки банківських транзакцій, тобто те, що вони були перераховані з кредитної лінії прямо на ТУМІК. Ні, ну вони були перераховані ФОБМЕРКУЛОВ, а далі ФОБМЕРКУЛОВ. Бажник правильно зазначає, ну трохи не Міку, а саме Меркулову. Ну, вони ж надані були, дивіться, Меркулову. Кредит надається, якщо він обґрунтовує, куди він їх витрачатиме. Так? Вони ж не можуть бути надані, куди хочеш посилати. Він обґрунтував, що він буде пересилати на Мік за ті, як його, ти. За ті цілі, які він аргументував. І тут же воно було лягало відразу вже перерахуванням на НІК. Шановний боржник, заключається кредитна лінія. Так. Видається в даному випадку боржнику для банка, це у нас Міркулов. Да. І Міркулов вже далі перераховує. Да, за він своїми... має право тільки по цільовому призначенню, те, що передбачено в договорі. Для цільового, нецільове використання забороняє. Ну то що? А він що? А він перерахував прямо на МІК. Ну, по суті, це большої ролі не грає в даному випадку, куди були перераховані кошти. В даному випадку є факт наявності заборгованості, факт того, що вкладено. Щодо він перерахував кудись ці кошти, це вже буде для банка підстави для притягнення до кримінальної відповідальності. А щодо наявності вже перерахованих коштів, це кредиторська заборгованість. Ні, я маю на увазі, що...